Надія Макарівна ледве-ледве зводить кінці з кінцями, оскільки її пенсії вистачає лише на ліки. А про те, щоб придбати м'ясо чи рибу, взагалі мови немає, бідкається жінка. Я навіть не хочу і за ту говорити, тому що риба вже дуже зараз дорога. І м'ясо немаленьке. Скрізь усе дорогі продукти. І все подорожче. Сьогодні пані Надія отримує 1068 гривень. Але це копійки в порівнянні з ринковими цінами на продукти та вартістю комунальних послуг, зазначає жінка. Як живуть ті, у кого пенсія ще нижче, Надія Макарівна не розуміє. Каже, це не життя, а існування. А з черговим підняттям ціни, переконана, стане ще гірше. Я не хочу 5-10 тисяч. Я хочу хоча б мені хватило на прожиток. 1,5-2 тисячі, щоб якось получала, щоб я могла на ліки і на прожиття. У пенсійному фонді стверджують, цьогоріч в порівнянні з минулим роком пенсії зросли приблизно на 20%. Підвищення відбувалося таким чином. У січні мінімальна пенсія становила 822 гривні, це на рівні прожиткового мінімуму. З квітня 838 гривень, з 1 липня 844 гривні, з 1 жовтня 856 гривень. А з 1 грудня варто очікувати вже чергове підвищення пенсії. Становитиме вона 884 гривні. Однак гаманець пенсіонерів цього не відчує, оскільки відповідно зросте і мінімальний прожитковий мінімум. В загальному по області в нас перерахунки отримують понад 278 тисяч громадян. Тобто це і змінюється мінімальна пенсія, змінюється доплата за понаднормовий стаж, змінюються інші надбавки підвищення особам, які мають доплати, які залежать від розміру прожиткового мінімуму. Загалом, як констатують у пенсійному фонді, усі виплати краянам здійснюють вчасно. Вже з січня обіцяють додатково збільшити пенсію також і учасникам бойових дій Великої Вітчизняної війни, яким виповнилось 85 років та більше. Юлія Бублей, Віталій Гудилко, випуск новин.